Першими змагалися волейболісти Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та Луцького педагогічного коледжу. Спортсмени провели три поєдинки. За їх результатами перемогу здобули лучани. Це була сьогодні сьома гра взагалі на турнірі нашому і перша на сьогодні. Грав Луцький педагогічний коледж і комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 місто Тернопіль. В напруженій боротьбі виграв Луцький педагогічний коледж. 2-1 по партіях. Ми сьогодні виграли ЮСШ Тернопіль завдяки тому, що була доводка, у нас прийом був м'яча гарний і був удар. Ми отримали перемогу через те, що більш досвідчені гравці, у нас зіграніша команда, але команда Тернопіль достатньо сильна. Тернопільські спортсмени свою гру оцінюють так. Команда не зібралася, та й погано зіграла. І не змогли прийняти м'яч. Так щось пішло не так. Будемо далі працювати і доб'ємося успіху. Серед уболівальників – студент технічного коледжу Василь Демчук. Я прийшов вболівати за свою команду, за команду технічного коледжу. Наша команда грає з дитячо-юнацькою спортивною школою вже за перше місце, тому що вчора попередні три гри вона виграла, і я очікую, що наша команда, звичайно, переможе, і ми як вболівальники отримаємо дуже багато емоцій. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини.